дефіле у купальниках та наймодніших літніх сукнях. Ну, а допоможуть нам у цьому вихованки дизайн-студії мод Butterfly Херсонського державного будинку художньої творчості. Зустрічаємо! Comecei a falar, como é que ela? Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Загорела Элита в розовом мини, мини-бикини. Танцуй до рассвета среди силуэтов, мини-бикини. Загорела Элита в розовом мини, мини-бикини. Танцуй до рассвета среди силуэтов, мини-бикини. Assim você me mata.